Борги по зарплаті. Працівники заводу «Центроліт» переконані, що через депутатський запит депутата Сумської міськради від «Батьківщини» Віталія Бурбики їм можуть не виплатити заборгованість вчасно. Про це повідомив перший заступник голови правкому «Центроліту». Крім того, цей запит політичним тиском на себе називає депутат від конкуруючої партії Дмитро Хандурін, адже працює на підприємстві юристом. У депутатському запиті Віталій Бурбика звертається до керівників правоохоронних органів Сум та області з проханням вжити заходи по перевірці заводу. Якщо зараз піде бумага, це вход, задержка як мінімум буде на 4 місяці. Обратно же, це ударить сильно по карману робочих, тому що у нас ситуація в країні економічна не дуже сильна. Це имущество, яке знаходиться в ліквідмасі і яке зарезервировано под заработную плату, оно имеет определенную стоимость. С каждым месяцем оно будет падать. Это заказ, самый натуральный заказ. И если это не прекратится, то 26 числа весь коллектив будет стоять под мискрадой. И что им ответит мэр, я не знаю. Но вопрос будет задан ему жестко. Зачем? Я активно выступал також за... Нестановлення дитячих майданчиків, коли ми приводили людей на сесію, це, власне, були люди з мого округу, і я виділяв гроші на встановлення цих дитячих майданчиків свого депутатського фонду. Також я активно виступав за... щодо неприйняття незаконного рішення стосовно Прозоро. І далі якби, займаюся такою, ну, скажімо, не дуже приємними діями, які можуть відображатися подальшими на роботі Сумської міської ради, а, власне, виконання їхніх схем, запит депутата Бурбики. Я вважаю, що це є політичний тиск на мене з боку міського голови та його оточення. Люди ж бачать, що продовжується вивезення якихось вантажів з підприємства. І тому люди звернулися, це їх непокоїть. Стосовно заходів і політичного, скажімо, підтексту цього запиту, то це безпідставно, тому що в запиті не прозвучала жодна політична сила, в запиті не прозвучав прізвище будь-якого депутата. І ніякого відношення сюди немає. І, до речі, я саме на сесії від депутата дізнався, що він на весь зал говорив про те, що там це якийсь тиск. Якби не це, я би не знав, що хтось з депутатів має відношення до цього підприємства. У прокуратурі ж, поки запит депутата не зареєстрували, отримати коментар міського голови нам не вдалося. Слухавку він від нашого журналіста не взяв. На даній стадії це буде просто тиск. Ну, якщо там якийсь іде конфлікт інтересів, там немає різниці там кого, то в даному випадку будуть страждати, ну, сам же ліквідатор або арбітражний, який буде, ну, скажімо так, або зупинить якісь дії, або буде боятися щось чиняти, поки там деякі справи не закриються, якщо вони будуть відкриті по кримінальному провадженню. Або прокуратура почне, ну, як в нас прокуратура приходить, відкривають по одній статті, так, там, або перевірка, потім починають щось інше, і потім... Ну, приводить до того, що просто, ну, людина відмовляється, від, скажімо так, умовно від посади. Нагадаю, завод «Центроліт» у 2013 році визнали банкрутом та відкрили процедуру його ліквідації. З того часу з 18 мільйонів заборгованості по заробітній платі працівникам залишилось виплатити 2 мільйони 700 тисяч гривень. Всього на заводі працює близько 700 осіб.